Вчора в Саксаганському районі рятувальники допомогли чоловікові, на якого впало дерево. Наразі постраждалий у лікарні. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Курганська в Саксаганському районі чоловік потребує допомоги, тому що на нього впало дерево. На території приватного домоволодіння під час корчування дерева воно впало на чоловіка та сильно його придавило. Рятувальники за допомогою бензопили розпиляли коріння, вилучили чоловіка та передали його до карети екстреної медичної допомоги. Був госпіталізований в травматологічне відділення. Наразі знаходиться теж у відділенні, стан його середньої важкості. Прогноз сприятливий. Наразі проводиться медикаментозне лікування, іншого не планується. А я маю на увазі безоперативного.